Тричі на день він готує страви для українських переселенців. Волонтер із Бельгії Еммануель Даше працює кухарем в одному із запорізьких шелтерів. Тут я готую, тому що я кухар, я вмію професійно готувати. Я тут, тому що я хочу, щоб звернули увагу на звичайних людей, на те, як вони живуть, на те, ким вони є, що вони роблять, яку допомогу потребують. Тому для мене це також як шлях продемонструвати мир та те, що, наприклад, можна працювати, можна робити свою роботу попри війну. У команді бельгійського кухаря четверо людей. Каже, оскільки не всі колеги володіють англійською, користується інтернет-перекладачем. Є в мене певні труднощі, оскільки, звичайно, не всі можуть зрозуміти одне одного. Не всі знають англійську, а я не знаю українську. І дуже допомагає те, що я реагую на емоції. Тобто я слідкую за мовою жестів та мімікою. Чи ти задоволений, тобто ти тоді посміхаєшся, чи ти злий, наприклад, ти тоді відчуваєш, що щось не так, і запитуєш, що сталося. Ми зазвичай один одного розуміємо. До початку повномасштабної війни в Україні Еммануель Даше працював у брюссельських ресторанах, а потім у шелтерах, зокрема і для біженців з України. Також допомагав жінкам у шелтері, які потребують допомоги. Також потім вже, коли розпочалася війна, почали приїжджати українці, і я також допомагав, їм готував. Я 2 роки навчався, аби працювати кухарем. Тож я отримав відповідні документи, відповідну ліцензію і почав працювати кухарем. До України бельгійський кухар приїхав цьогоріч 11 лютого. Згадує, спочатку волонтерив в прихистку в Мукачеві. Потім йому запропонували допомагати переселенцям у Запоріжжі. Каже, перебуваючи в Україні, вже вивчив декілька українських слів. Це все складно, але я вивчив 2 фрази. Добрий ранок і дякую, тому що це найважливіші слова, які треба знати. Нині в шелтері благодійної організації «Світ українцям», в якому працює Еммануель, проживає близько 60 людей, каже волонтер Олександр Суворов. Ману дуже добре нам допомагають. Він зі своїм досвідом, професіонал своєї справи, тому він надає нам багато порад. Мешканцям шелтеру дуже подобається, як Ману готовить. Готуємо ми ще на виїзд. Приїжджають інші волонтери, які забирають в нас їжу. Ми пакуємо їх в контейнери та вони відвозять їх до інших ВПО. Це приблизно десь ще 200 людей на інших локаціях. Еммануель Даше каже, скільки ще волонтеритиме у Запоріжжі, не знає, адже це залежить від візового центру. На наступному тижні я маю туди поїхати, і я сподіваюся, що мені продовжать візу, і тоді вже буду вирішувати, буду в Україні чи ні. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.